У Первомайському районі для сільгосптоваровиробників відбувся День поля. Це практичний семінар на демонстраційних полях підприємства «Зелені кошари». На розгляд гостей були представлені кращі гібриди зернових та олійних культур. Демонстраційні поля – це експериментальні земельні ділянки, на яких в однакових умовах вирощують культури вітчизняної та іноземної селекції. Подібні практичні семінари – пізнавальні та корисні для агрономів і виробників сільгосптоварів. На даному демонстраційному полі представлено 200 гібридів соняшника, кукурудзи, зернових тощо. Загальна площа експериментального полігону – 6 гектарів. Кроме того, тут через 200 метрів є полігон по іспитанню подсолнухів, повністю всіх подсолнухів, які сіються на Україні, по урожайності. Мы украинские производители. Половину этих, что я вам сейчас представлю, это тоже украинские. То есть это уже наши, садов Украины, гибриды. Чимала частка полігону засіяна гібридами агрофірми «Сади України». Вони найкраще адаптовані до кліматичних умов цього регіону України. Ми працюємо з садами України десь з 94-го року. Ми працюємо до сьогоднішнього дня. На сьогодні ми сіємо насінням садів України практично 70% полей подсолнуха їхніми гібридами і практично 50% кукурудзи гібриди садів України. Гібриди агрофірми «Сади України» є достойними лідерами по врожайності у нашому регіоні та користуються чималим попитом серед сільгосптоваровиробників. З садами України я працюю вже літ, наверное, где-то 10, может, чуть больше. Но пока все устраивает. Где-то с 2003 года фирма нас чем радует? Соотношение цены и качества семян, потому что это один из главных мотивов. Кроме того, фирма растет, она развивается, новые гибриды внедряет, ну и решает текущие проблемы, которые возникают при выращивании этих гибридов. Фахівці агрофірми «Сади України» проводять селекційні роботи щодо створення нових гібридних комбінацій соняшника. Із 2014 року Державний реєстр сортів рослин України зареєстрував 9 високопродуктивних гібридів соняшника компанії. У зв'язку з тим, що не соблюдається сівооборот, наблюдається заболівання, наблюдається рост такого рослини-паразита, як заразиха. І наші спеціалісти розробили устойчивість, повищену устойчивість цих гібридів до заболівання і устойчивість семи расам заразихи. Тому ці рослини, ці семена користуються повищеним спросом наших клієнтів Ніколаївської області і по всій Україні. Агрофірма «Сади України» 27 років успішно працює на ринку України. Застосовує передові агротехнічні методи. Сміливо впроваджує виробництво, наукові розробки та досягнення. Денис Костенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.